Вітаю усіх глядачів. Це програма «Розклад долі» на телеканалі «Д1». 20 червня українці відзначили День літнього сонцестояння, тобто найдовший день та найкоротша ніч року, коли за українською приказкою «зоря зорі руку подає». Про це сьогодні говоримо із відьмою Світланою Павлюк-Гаврилюк. Пані Світлано, я вас вітаю. Доброго дня. Давайте почнемо з того, що це взагалі за день та чим він важливий для української культури. Ну, дивіться, це свято більше схоже на свято Івана Купала. Тобто наші предки спокін віків відзначали це свято, розпалювали вогнища, перепригували через багаття, плели вінки. Дуже багато є повір'я і дуже багато є традиції, по яким жили наші предки і по яким живемо тепер ми. Тобто ми це, можна так сказати, язичники в це віримо. Християні в це не вірять, тому що обично в такі дні дуже багато ритуалів. Ми багато ритуалимо, багато роблять приворотів. Тобто це більше свято, свято відноситься до таких людей, які мають дар, шамани, відьми, колдуни. Тобто це не просто, що на південному полюсі сонце в цей день не заходить, а на північному триває ніч. Ні. Це більше підходить для ритуалів, більше підходить для магії. Як це може сказатися взагалі на звичайних людях? Ви підкреслили тільки що, що ці свята, вони більше спрямовані на ось такі ритуали. А що от просто звичайним людям, у яких немає, наприклад, якогось дару або поклику, чи, можливо, якісь там чи молитви прочитати, чи просто краще нічого не робити в цей день? Ну, я би не рекомендувала в цей день обичним людям лізти в город, не сапати, не копати, тому що в цей день не можна рвати все, що росте з землі обичним людям. Приділіть увагу собі, побуту, прибирання будинків, приділіть увагу сім'ї, тобто нічого не робити, а приділити увагу собі, тому що навіть за кордоном є традиції і є такі міста там, де просто в цей день люди віддихають, у них вихідний день, і вони не працюють. Тобто цей день бажано обичним людям приділити для себе, для своєї сім'ї і побільше відпочивати. І чому саме не можна поратися на городі? Що це може означати? Тому що дуже часто ми знаємо, що по таким великим святам, по православним святам, наприклад, не можна в якісь великі свята робити або щось по дому прибирати, або на городі поратися. От, наприклад, як ви тільки що сказали, чому саме у день літнього сонцестояння? Чому так? Тому що наші предки вірили в те, що який буде день, так і пройде все літо, пройде перше півріччя року. Наприклад, вважали, якщо в цей день буде якась гроза або буде сильний дощ, буде поганий врожай. Якщо зранку буде, наприклад, роса, це мені розповідала вже моя бабуся, я розповідаю вам і розповідаю іншим. Наприклад, якщо роса, то буде гарний врожай. Тобто багато є нюансів, в які вірили спокійн віків наші предки. Люди, які бачать майбутнє, які вірять в те, що віримо ми. Тобто це не заборона, це не гріх, але краще жити, як жили наші предки. А чому саме не можна сапати? Це повір'я якесь певне існує? Воно означає, можливо, що вдачу собі будеш обривати? Дивіться, ми це язичне свято, через всі такі, як ми відпочиваємо, ми тільки ритуалом, працюємо, преподносимо дари вищим силам. От. А обичні люди в цей день зробили собі робочий день, і вони трудяться. Хоча в цей день по повір'ям і по законам магії потрібно відпочивати. Дуже добре робити обряди з 20-го на 21-ше. Дуже добре, це часто заказують, і в мене сьогодні не ісключення.
дуже багато йдуть ритуали на весілля, на кохання. Тобто це якби вважається таким любовним святом, якби. Треба любити землю, треба любити те, що тобі природа дала, треба кохати один одного і вірити в добро. Це не той день, коли можна людину, наприклад, вбити, замовити. А це цей день, коли треба прощати ворогів. Ну, це не в моєму случаї, я ворогів не прощаю, тому що в мене зовсім друге. Но я теж більше схиляюсь до цього свята, і я, як і моя бабуся, і мої предки, я теж так само його святкую, це свято. А християни, вони не святкують, і вони, тому що ритуали такі, як ми сидимо, і ритуали, язичники, ми всьому до них не відносимося. А якщо все ж таки вийшло якимось чином, що цей день визначений як робочий, треба йти на роботу або виходити там готувати їсти, йти в магазин і щось комунікувати з людьми в будь-якому випадку, які, можливо, емоції треба якось привнести в своє життя в цей день? Яких емоцій треба відсторонитися? Ви працюйте, живіть як далі. Ви обичні люди, які не зв'язані з магією, які взагалі не практикують, їм це свято для них як нормальний день, один робочий нормальний день. Просто старайтесь не конфліктувати, побільше посміхайтесь, вірте в добро. Тобто робіть вигляд, що вам дуже добре, і ваші вороги будуть дратуватись. І в це свято, якби ви вкладете трошечки себе, ви будете дарувати радість. А що це свято означає саме для людей, у яких є якісь здібності? Що, крім, можливо, ритуалів можна робити, або на що звертати увагу? В першу чергу, ми вдячні вищим силам за те, що вони нам дають силу, вони нам дають здоров'я для того, щоб ми допомагали іншим. І в першу чергу ми преподносимо жертвоприношення. В першу чергу ми віддячуємо. Наприклад, шамани йдуть в ліс, вони собі там по-своєму. Такі, як я, відьми, ми йдемо по-своєму робимо. Це можна зробити на кладовищі, це можна зробити будь-де, там, де немає людей. Тобто кожен практик, кожен шаман, кожен відьмак, відьма, вони по-своєму відзначають і вони по-своєму роблять вдячність, вклад в це, що ми маємо, ми повинні віддячити. В цей день ми віддячуємо вищим силам за те, що ми маємо. Ви сказали, що вже до вас звернулися з приводу літнього сонцестояння, хочуть попросити там за весілля, за ще щось дізнатися. Чому саме так завелося, що саме це свято, яке начебто не пов'язане з коханням, але все одно асоціюється саме з коханням, з шлюбом, з стосунками? Тому що в цей день енергетичне коло, в цей день, воно більш сильніше. І тому, як це вам так об'яснити, я би сказала якось би так, щоб ви мене не поймете. Я хочу вам, щоб ви всі зрозуміли і глядачі, що в цей день наші предки, вони як на Івана Купала, загадували бажання. І воно збувалося. От. І вони теж ворожили. Тому що ж на Івана Купала теж ти ворожиш. Вони ж кидають в воду, вінки плетуть дівчата, загадують бажання. От. А в цей день дуже гарно йдуть ритуали, дуже гарно. От ми не знаємо, чого, але в цей день, іменно в цей день, з 20 по 21, дуже гарно сідає ритуал. Чи можна сказати, що саме ось у такі свята, та й взагалі не тільки на свята, коли є можливість загадати бажання, чи то повір'я, чи то дійсно окремо визначений день для цього, що люди все ж таки обирають серед усіх своїх запитань запитання кохання? До мене звернулося ще вчора ввечері, до мене звернулося троє жінок, які
чекають своїх коханих, це наших захисників, і які хочуть одружитися. І навіть сьогодні було повідомлення, одружитися, так як зараз по новому закону, можна через дію. Він захищає, вона сидить вдома. Тобто вони просили, як би це прискорити. Я кажу, на що вам прискорювати, якщо 10 хвилин через дію, і ви вже в шлюбі. А якщо ви один одного кохаєте, то я не вважаю, що треба робити якийсь ритуал. Тобто, а є такі, що навіть роблять привороти, замовляють привороти. Ну, я цей день, наприклад, тільки роблю або на весілля, або на здоров'я. Ну, іменно в цей день я нічого поганого не роблю. А чи підсилюється цей день високосним роком? Як це поєднання може взагалі вплинути на людей? Ні. Високосний рік, він не впливає зовсім ніяк ні на що. Тому деякі практики говорять, що впливає, але я стою, на мене своя критична така точка, що це ніяк не впливає. Це буває тільки два рази, це свято буває два рази в рік, це зимою і літом. Все. А чому ви так вважаєте, що не підсилюється високосним роком? Ну, я не... Бачите, в мене нема такого високосний рік. Я живу по зовсім другим правилам, по зовсім другому календарю. Але в цих правилах все одно є день літнього і зимового сонцестояння. Ну, звичайно, тому що підсилюється енергія, підсилюються сили. Також ви сказали, що у день літнього сонцестояння кожен напрямок надприродних, надзвичайних сил іде і підсилює себе, і вдячність висловлює вищим силам за те, що обдарованість мають. Як так. Це саме проявляєте ви? Ви сказали за жертв, якщо я не помиляюся. Так, жертвоприношення. Так, що це мається на увазі от у 21 столітті? Ну, давайте я вам не буду розказувати подробності, тому що передачу дивляться і діти, і є 15-літні підлітки, і різні вікові категорії, і вони зараз наслухаються і підуть це все робити так само, як і робить відьма, яке вони взагалі не мають права цього робити. Тому що навіть коли знімали битву екстрасенсів, хто дивився, то повинні замітити, що показують тільки початок ритуала і кінець ритуала, щоб весь ритуал не... Знімати. Засвідчилося, да, тому що дуже багато людей, фанатики, які вважають себе магами, практиками, весь тік-ток забитий, страшно зайти, всі гадають, хто на могилах, хто де. Коротше, ну, дебілізм такий трошки. Мені трохи, звісно, всього смішно, тому що, ну, цей день я вважаю, що люди, які, наприклад, лікуються травами, щоб... З 21 на 1 вони в ліс не йшли, а вже після цього, на 23, щоб ходили в ліс, збирали трави собі, лікувальні. Тобто, вже можна після цього ходити, збирати в лісі, наприклад, корисні корінці, як це роблять знахарі, які лічать травами. Тобто, це йде, після цього свята, ті травники йдуть в ліс і гарненько собі збирають врожай на цілий рік. Я все ж таки хочу повернутися до жертвоприношення, не акцентувати на цьому увагу, але дуже часто ми чуємо, наприклад, що не можна, якщо людина тобі хоче зробити розклад на картах Таро, приймати цей розклад безкоштовно. Треба дати щось людині, наче заплатити за це. Тобто, чому от усвоюються ось такі правила, наскільки важливо їх дотримуватись і чи дійсно вони існують? Дивіться, чому я повинна тратити свою енергію, свою силу, свій час для того, щоб комусь подивитися безплатно. Безкоштовно навіть немає сира в мишоловці, тому що його треба купити і туди покласти. Карти Таро – це провідники. Через карти Таро ми можемо побачити майбутнє, минуле і наше те, що зараз є. Карти – це не просто от за 200 гривень взяла, купила і сидиш собі там розкладуєш. Мої карти коштують, вибачте, не буду не називати суму, вони в мене зроблені покриттям золота.
За 200 гривень карти я навіть в руки не візьму. І тому така ціна. У кажного різна. Кожен практик ставить свою ціну, наскільки він себе оцінює. Якщо ти себе оцінюєш в 100 гривень, то грош тобі ціна. А я не збираюсь тратити свій час, тратити свою родину, ну, тратити свою іншу працю, тому що я ж не тільки на Таро, в мене ще й своя робота є. Чому я повинна на все це? Це ж, я, получається, я собою жертвую. Чому я повинна недооцінювати свій труд? Тим більше я родова відьма. Те саме, що касається ритуалів. Якщо людина заказує ритуал, а потім кричить, узнає ціну, каже, Боже, як дорого, ну, то йди шукай дешевше. Я ж тебе що заставила? Чи я тебе силою притягнула? Хочеш результат? Плати. Всім повинні за все, в цьому житті за все треба платити. Особливо за магію. Тому що, я вам скажу так, дуже багато грошей, з цих грошей, які люди платять, з цих грошей дуже багато уходить на откупи. Я скупляю півмагазин. І не тільки магазин. Мені треба, вибачте, так як я працюю з чорними силами, мені треба піти в морг. Мені там треба зробити, мені там треба взяти звідти деякі інвентар. Матеріали, інвентар, да, для роботи. Мені за це треба заплатити. Я ж не постукаю у двері і скажу «добрий день». Мені треба там наладити контакти. І в кожної відьми є свій морг. От. І мені треба там заплатити, мені треба поїхати кров купити, мені треба поїхати м'ясо купити, курку купити, мені треба купити одноразовий, гарний, хороший ножик для роботи, свічки ручної роботи. Воно все заказується, воно все купляється і це все коштує гроші. А наприклад, якщо зірвався ритуал, чи погода, чи шеф, я ж не кажу до людини, що це ж моя проблема, тому що ми домовлялись на такий-то день ритуалу. І я ж не кажу до людини, що давай плати мені по-новому, бо зірвався ритуал. Я ще докладаю, наприклад, я ще можу докласти свої гроші, тому що мені треба людині зробити цей ритуал. І коли, ну, звичайно, коли людина дійсно цього хоче, вона платить любі гроші. Але ж люди повинні розуміти, де аферісти, де шарлатани, які сидять і запугують. Ой, от, як дійсно, я, вибачте, будь ласка, що перебуваю, але от я прямо на цьому дуже хочу сконцентрувати увагу, як розрізнити аферистів, які просто дурять на гроші і банально навіть іноді вгадують якісь доволі такі, знаєте, туманні прогнози про ваше минуле і вибудовують у людини ось це. Я зрозуміла ваше питання. Я рекомендую всім своїм клієнтам, новеньким клієнтам, які до мене приходять, я їм сразу говорю так. Задайте одне питання задайте, на яке знаєте тільки відповідь ви. Ніколи, коли ви приходите на прийом, ніколи не розказуйте, з чим ви прийшли. Ви прийшли, ви сіли, поздоровались, все, ви заплатили гроші. Далі все робить сам і або таролог, або відьма, або практик. Він все говорить сам. І ви повинні задати одне питання на початку, тільки відповідь, на яке знаєте ви. Якщо вам таролог чи практик не сказав цієї відповіді, не надав, ви маєте право забрати гроші і сказати «до побачення», ти аферист. Угу. Ну, тепер будемо знати. Тому що обично люди приходять, обично люди, коли приходять на прийоми, і вони починають все розказувати по полочкам. А оці сидять псевдотарологи, вони сидять і починають там. Так, вони всі ці слова, що людина розказала, з якою вона прийшла проблемою, вони перекручують по-своєму і розказують людині своїми словами. А та сидить уже вуха розвісила, оба-на, да, у мене ж так само. Ні, ви повинні прийти, сісти і мовчати, і задати одне питання, на яке знаєте відповідь тільки ви. Якщо вам таролог чи практик на нього не відповів, на три букви розвернулися і пішли. Ще передостаннє запитання. Як взагалі, наприклад, ось день літнього сонцестояння може програтися в Україні в цілому для українців? Ну, якщо ми всі будемо вірити в перемогу і ми всі будемо вірити в добро, то воно все збудеться. Чи можна закликати людей донатити в цей день максимально активно?
Можна донатити і можна і без цього дня донатити. Я, наприклад, доначу майже кожен день. І не тільки наприклад, на одну військову частину. Я кого іменно, де я знаю, де наші хлопці, де кому іменно треба наша допомога, особливо бердичівським моїм. Бо я знаю, що наші лікарі возять допомогу в Донецьку область, і машини возять, ми купляємо, донатимо. І я вам скажу так, і без цього дня треба донатити, треба допомагати, тому що наші хлопці потребують в нашій допомозі. Тому що ми без них, вони без нас, і треба один одному допомагати. Чи, можливо, дивилися ви прогноз на картах Таро з приводу якраз таки цього дня, 20 червня, яким він може бути для України в цілому? Ну, я скажу чесно, я не дивилась, але я живу вже за таким принципом. Є тривога, треба ховатись. По принципу і врятування собі життя. Я вам вже так скажу чесно, ви знаєте, я вже нічого не боюсь. Мені вже нічого не страшно. Я вже наскільки до цього всього привикла, мені якось це, ну я не знаю, я так дивлюся, теж у нас тривога виє, у нас люди ходять, ніхто не звертає вже увагу, ми до цього звикли. Ми наскільки вже загартовані такі, ми вже наскільки ми вже такі сильні, що нам вже нічого не страшно. Я казала, якщо ще жінки підуть воювати, то ми дійсно виграємо війну. Ми скоріше її виграємо, тому що жінки вже наскільки стали сильні, наскільки вони стали кремезні, то я ж кажу, що ми скоріше виграємо війну, якщо жінки ще підуть воювати. І наскільки вмотивовані вони стали. Я нікого не закликаю, просто я говорю про те, що про наскільки у нас сильний дух, наскільки ми сильна нація, що нам нічого не страшно. Я з вами згодна. Я дуже вдячна вам, що ви долучилися до проєкту «Розклад долі» на телеканалі Д1. Будемо зв'язуватися з вами і надалі, і чекати добре, у подальших ефірах. Дякую за довіру. Навзаєм. Слава Україні. Героям слава. А глядачам я хочу нагадати, що ви подивилися проєкт «Розклад долі» на телеканалі Д1. З нами на прямому зв'язку була відьма Світлана Павлюк-Гаврилюк. У студії працювала Маргарита Кузьменко. Сьогодні ми поговорили про доволі такі цікаві факти. Якщо вас щось зацікавило додатково, або у вас виникли якісь запитання, обов'язково залиште їх під нашим відео на YouTube-каналі телеканалу Д1. Мирного неба! Слава Україні!